Ні. Ми рахуємо, коли ми почали. 20. Коли закінчимо, то що знайдете? 25-го почали, так? 25.09.2021 році почалося все, так? І для того, щоб ви це пам'ятали, зараз ті люди, які стоять перед вами, ви побачите, що вони не просто так стоять. Це є справжні художники. Знаєте, художники йдуть в гори, в горах завжди щось малюють. І зараз та дата, яка ми сказали сьогодні, 25.09, дивіться, 20, то є двійка. 5.09. Зрозуміли? 25.09, 2.0.2.1. Зрозуміли? 25.09.2021 року. І зараз ви молодят будете вітати. Будете малювати їм картину. Але так, як ви не маєте пензликів, то ваш пензлик буде... Давайте я покажу на дружбові. Віталік, трошки нахилися трошки. П'ята точка. П'ятою точкою будете малювати. Тепер давайте розверніться до нас задом. Розверніться до нас задом. Задом. І пальчиками рук достаньте до підлоги. Гарненько. Ноги не згинайте. Отак достали. О, молодці, тепер вставайте. І по черзі зробимо репетицію. Маріанка, ти перша, в тебе двійочка. Двійка. Ні, давай. Ти що ти там думаєш? Чим ти думаєш? Пензликом? Гості, музика грає, Маріанка своїм пензликом малює нам двійку. 3, 4, поїхали. Руками ні, Маріанка, руками ні, тільки пензликом. Давай, увага, гості, ми будемо підтримувати. 3, 4. Давай. І поїхали. Двічка. Ось то карантин на неї дав, вона вже забула писати. Дружба. 5. Ще раз. Трошки більше вдав. 25. Марічка, в тебе дуже простенький. Нолік. Ого, ще раз. Він такий маленький пензлик, як гарно малює. Браво. Дружба, 9. Такий як 0, тільки хвостик ще є. Ще раз. Так, йдемо далі. Знову двійка. Іванка. Ого. Вона якийсь іерогліфами пішла. Давайте ще раз. Ще раз. Що далі в нас є? Нолік. Це той чоловік за голову взявся. Ні, та нолік. Що то за нолік був? Нолік. Дівчата, покажіть, що то має бути кругле. Ага, двійка. Двійка. Хлопці, вчиться. Іван навчив. Йдемо далі. Староста, одиничка. Тут саме простіше. А тепер давайте всі разом. Рівно 25 разів ви вітаєте молодих. Ой, не 25, а 5, я хотів сказати. Рівно 5 разів ви малюєте свої цифри для наших молодят. І вітаєте їх. Іванка, нахиляйтеся. 3, 4. Поїхали. Молодята, то для вас. Малюєм. Не здавайтеся, малюєм. Малюєм. Браво, шановні гості. Давайте поплескаємо. Браво, молодці. Молодята, то люди мистецтва. То були художники. Гості, дивіться, кращий баяніст Синичова грає на найкращому... А ти звідки? Тож Синичова, так? Мені здається, що вони разом і в музичні були. Гарик, рухайся! Маріана, а тепер поможи йому трохи. Тримай за шию, щоб ти не впала. Тримайся. Підстрибуй. Маріанка, трошки підстрибнула. О, так. Тягнеш до себе, від себе. О, староста, то є... Ні, руки не треба так. То є піаніно. І тут треба пройтися по всіх клавішах. Шановні гості, для молодят і для вас. І дарує нам сонату Бетховена. Староста, поїхали. Дивіться, вона навіть не рухається. О. Жінка в роддомі, той виграє. Граємо.
Василю, а закритими очима? Добре двом. Він називається Арфа. Сідай собі гарненько сюди. Руку піднімаєш догори. Ні, догори, догори. Ні, та не нагору. Так трошки, щоб всім було видно, я трошки розверну тебе. О, шановні гості, ви вслухайтеся, як ніжно звучить арфа. Молодята, для вас. Увага. То струни до себе треба тягнути. Ні, то трошки недобре, то треба до себе так. О. Тягни до себе. Марічка, трошки руку догори так. А цю назад дай. О. Пішов по високих нотах. Лягайте, упріться, отак. О! Іване! Головне, не промахнися. Ось, давайте підтримаємо чоловіка, він перший раз в житті барабанить. Давай по тарілках. 3-4, поїхали. Давай. Іване, ти що, ніколи не грав? Давай. Ну, барабан хоче сильніше. Ти враження, що він боїться її. Іване, не бійся. Іване, граєм. Марія, нічого не розбив. Не розбив. Шановні гості, давайте підтримайте диригента. Микола, поклонися. Справа поклонися. А ви плескайте. Зліва. А тепер розвертайся до музикантів. Хлопці. Давай. Хлопці, граємо. Марія навіть не рухається. Марія, голову посіть. О. Хлопці, граємо. Веселіше. Давай. Браво. Дякуємо, музика. Пане диригент, розверніться, ще раз поклоніться. Але дивіться, Микола, вже знаєш, що три рази треба кланятися. Молодець. Музиканти, ви як? Нормально? Дівчата, всі живі? Чайте, Марія щось не може відійти. Марія, вам погано? Чи їй добре? Я так і не зрозумів, їй добре чи погано? Марія, куди ви йдете? Ось, дивіться, щоб вона собі щось не зробила. Дякуємо всім за гарну підтримку.